Ех ти, зимонько, зима, снігу вже давно нема. Тетю Валю, ну коли той сніг випаде? Нам що, сніговика з болота ліпитись, багнюки, а ковзани, а лижі? Вже скоро Коляда, а я ще навіть на санчатах не катався. На велосипеді все їжу, їжу. Тепер що, все змінилося, зима в березні буде чи що? Привіт, зимового вечора вам усім. Добрий нехай вечір. Пухнастий сніжок прикрасить такі дахи наших будиночків, правда? Ага. А морозець розмалює віконце різнобарвними узорами. Та не переймайся, ну буде вже завтра той сніжок. Я бачила, я подивилася в новинах мені. От яке ж різдво без снігу, ну римся, правда? Так я ж тут і колядку вивчив, і валяночки підготував, і саночки доблизьку начистив, аби швидше їхали. Так. А чому то і швидше їдуть, ага. Це ти їх натираєш, мабуть, салом? Так. Краще б мені віддав. Мося, зізнавайся, зізнавайся діткам, що потрібно робити. Ну, ще мій дідусь мене навчив, що лижі та саночки можна свічечкою натирати, тою стороною, якою ковзають. І тоді вони просто летять, а валяночки знову в моді. Та й усі традиції, коляди повертаються. І взагалі, я вмію гарні колядки співати, буду їх людям дарувати. Тоді, Валю, це ж прекрасний момент, можна грошенят підзаробити. Прийшов, промуркав, колядочку, і кажеш йому, добрий вечір, я прийшов, дайте гривню, я пішов. Але ж, Мося, нам треба тепер просити не гривню, а долар. Ти ж бачив, по чому це м'ясо? Ой, не нажера. А ти чому діток навчаєш? Приклад що, показує. Я що, хіба ж коли... правда життя. Ой, ну римся. Ну хіба ж колись колядували заради грошей? Колядки а заради чого? Співали... А ну, колядки співали з душею, або ну, щастя нести веселі, добробут. А за це люди вже тоді винагороджували, хто чи міг. А тепер, це такий своєрідний новорічний зимовий заробіток. Як ти кажеш, на новенький планшет чи телефон, або консерву. Ну, так, на консерву. Ну, добре, хоч гарні колядники трапляються. Навіть не жаль їй грошей дати. А є ж такі, як наш Римзя. Що? Поки колядку вислухаєш, хочеться краще грошей дати, аби тільки пішов. Дійсно, от, добрий вечір, я прийшов, дайте гривню, я пішов. А що? Це теж класне. Перший куплет заспівав і вже заробив. А от наша тетя Валя так колядує, так колядує. Ой, що якби пішла колядувати, то, мабуть, на новеньке авто заробила. Тетю Валю, а ти не? Римзя. А то все лапами та лапами. Вам же давно пора на авто їздити. Ну, і на скотиків катати. І котлети, ну, ти, і котлети. Трун, підлабузник. Римзя, я от думаю, з тобою наші дітки сумувати точно не будуть. Ні на Різдво, ні на Новий рік. Ну, але а якби тебе зрозумів, що на Різдво колись, ну от колись святкували Різдво, нам треба передати слово ведучим. Бо я так розумію, що ти вирішив заробити на цьому Різдвосвяті, правда ж? А от зараз дізнаєшся, як колись колядували і як, які колядки колись були. Мурвел, пізнавалка. Ех ти, зимонька, зима, зустрічаєш як снігом та хуртовинами, так і подарунками та святами. На свято Андрія можна побешкетувати та погадати, а на Миколая попросити подаруночків святого Миколая. Ми, телеведучі рубрики «Пізнавалка», з нетерпінням чекаємо зими. Ну а там, дивись, і Новий рік в дорозі, і раз та й вже на порозі. Під зелену красуню заглядаємо та подаруночків чекаємо. Ну а згодом Різдво, свято любові і народження чудо дитяти. Ми холяду та прославляємо його. Не забувайте про свято Василя або Щедрий вечір. То другий праздник, про який колядка на весь світ голосить. А третій іде за ним – святе Водохреща. Ось так ми маємо можливість очиститися та загартуватися. Ну, а хто ж колядувати не любить? Мені здається, хіба що лежні. У нашому місті, наприклад, колядують навіть ті, хто взагалі не вміє колядувати. Це унікальний період підзаробити грошенят або на планшет чи телефон мобільний. Точно, здається, і не просиш, а достойно заробляєш своїм талантом. Тут головне – бажання. Якщо не вмієте співати, вчіть вірші. А якщо і те не йде в голову, не забудьте сказати «дайте дядьку п'ятака». Це ти так жартуєш? Таких колядників не дуже хочеться винагороджувати. Хочеться бачити в своєму домі гарні вертепи, адже саме вони створюють інсценізацію Різдва і всі інших історичних подій, які навколо нього розвивалися. На мою думку, потрібно прислухатися до вимог часу. Зазвичай з вертепом ходять з початком Різдва і до старого Нового року. Або ж довше. Більш загально це можна окреслити як коляда. Колядникам господарі, які їх впускають в хату, дають гроші або щось смачне зі святкового столу. Ну, звісно, сучасні надають перевагу гривням або ж доларам. Пардон, це теж вимога часу.
Так, привідкриємо важливу інформацію, адже колись колядки були язичницькими піснями, з яких православна церква спочатку вела безуспішну боротьбу, забороняла їх. Однак дуже стійкими виявились в Україні обряди коляди. Колядки з'явилися ще у календарі за язичницькі часи і пов'язані з днем зимового сонцестояння, яке називали святом коляди або коротуна. Та не слід плутати колядки релігійного змісту та колядки авторські. Такі, наприклад, як «Тиха ніч, свята ніч» чи «Нова радість стала». Через тиждень після коляди 13 січня визначають Щедрий вечір – день християнської святої преподібної Меланії. Цей день ще називали Меланки. За традицією святкування супроводжувалося обходом хат із побажанням людям щастя, здоров'я і добробуту в новому році. Щедрували теж театралізованими групами «Меланка» і «Василь» та «Ряжені». Коли порівняти колядки та щедрівки, щедрий щедрик щедрівочка прилетіла ластівочка. То в щедрівках згадують ластівок, весну, сіяння жита. Це свідчить про те, що давні слов'яни відзначали початок нового року навесні, а ми, звісно, взимку, адже традиції існують віками і до них звикаєш. Зимового вечора на небі ми чекаємо різдвяну зірочку. Ось так, наприклад, як традиційно щовечора на улюбленому телеканалі, лише у телепрограмі «Небесна колискова» спалахують зірочки, які не лише традиції продовжують, а й створюють незабутній казку і чудовий настрій, чого вам і бажаємо. Па-па! Як добре, що у нас є такі гарні журналісти, які займаються вивченням культури і традицій. Я от виросту і точно буду їм допомагати. Книжками обкладуся. Ага, коли вже книжки твої нема куди складати. Різдво – це така мить, коли родина вся збирається разом. Да. А ми з вами, тетю Валі, справді будемо колядувати. Ви ж так гарно співаєте, а ми так гарно слухаємо. От хитрун, добре. Ага. Мусечка, у мене є інша ідея. Ми будемо приймати колядників. О, у цій ідеї! Добре? І сьогодні до нас завітали не звичайні коляднички, а такі собі люди доброго діла, які не лише на Різдво, а й щодня своїми вчинками приносять радість усім діткам. Усім у нашому місті. І не тільки у нашому місті. А хто ж ці такі? Римзя та Мося. Ідіть, зустрічайте. Це буде сюрприз. Ага. А я піду смаколики приготую, добре? Ага. Добре. Добрий вечір, я прийшов, дайте гривню, я пішов. Лучше долар дайте. Пані господарю, дозвольте колядувати. Шли три бабушки колядувати під липку. За ними зайчик хорошо грає на скрипку. За ними зайчик хорошо грає на скрипку. Перша бабушка пироги несе під липку. За ними зайчик хорошо грає на скрипку. За нею зайчик хорошо грає на скрипку. Друга бабушка ковбасу несе під липку. За нею зайчик хорошо грає на скрипку. За нею зайчик хорошо грає на скрипку. Третя бабушка та й медок несе під липку. За нею зайчик хорошо грає на скрипку. За нею зайчик хорошо грає на скрипку. Ой, музика наш хорошо грає, дай йому, Боже, щастя й здоров'я у дому. Дай йому, Боже, щастя й здоров'я у дому. Навіть трішечки вивчила колядку, яку колядували. Та, речі, ну. Да. Я йшли три бабушки колядувати на липку. Ти теж? За нею зайчик хорошо грає. Ой, гарний і про пиріжок, і про ковбасу. І це, до речі, дуже давня колядочка. Добре, що є люди, які вчать нас не забувати ці пісні. Колядочки. Ну, прабабусі, бачите, які гарні вміли? Ага.
створювати колядки. І навіть були зовсім не письменними, а вміли гарно. Гарно писати. Мене моя бабуся вчила дуже багато колядочок, щедрівочок та колискових. Багато з того, що я співаю діткам, це її заслуга. А згодом я сама почала писати пісні. І ось зараз буду вам співати теж свою різдвяну пісню. Колискова від тьоті Валі. Рмяу. Білий-білий снігопад розбудив зимовий сад, а різдвяна заметіль постелила вам постіль, а різдвяний тихий вечір ляже щастям вам на плечі. За вікном липоче сніг стелиться тобі до ніг. Така різдвяна тиха ніч приходить в кожен дім. Колядники і спалах свіч приносять щастя нам усім. Тремтять напевне небеса і падає зірковий дощ. Повір у справжні чудеса, цю ніч нічим не потривож. Нехай сніг тільки приносить радість у наш дім. А завтра ми підемо сніговичка ліпити, добре? На добраніч, хлопчики та дівчатка.